Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. Вечір добрий, з вами працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Бюджетні питання, сесійне засідання, зустріч з керівниками Закарпаття, візит угорців. Потребує ремонту, де знайти кошти. Софіїн двір, створення громадського простору. Танцювальне свято, демонстрували талант та майстерність. Погодні зміни, бабине літо скінчилось. Минулої доби у зоні АТО Збройні сили України не зазнали втрат. Двоє українських військовослужбовців отримали поранення. Про це сьогодні під час брифінгу заявив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Крім того, речник зазначив, що загалом минулої доби по всій лінії зіткнення ворог провів 12 озброєних обстрілів по позиціях Збройних сил України. З них 10 обстрілів були прицільними. Скоїв смертельне ДТП та втік з місця пригоди. На автодорозі у селі Солочин Свалявського району водій авто наїхав на пішохода та втік. 50-річна жінка від отриманих травм померла на місці. Поліція оголосила план перехоплення. Після проведення розшукових заходів автомобіль, причетний до аварії, та водія поліцейські розшукали. Як з'ясували слідчі, за кермом машини перебував 37-річний мешканець Свалявського району. Після скоєння автопригоди автомобіль він відвіз до обласного центру і намагався приховати наслідки аварії, замінивши пошкоджені запчастини на мікроавтобусі. Однак згодом зізнався у вчиненні ДТП. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Кабмін у середу розгляне зміни до правил дорожнього руху. 25 жовтня Кабінет міністрів України затвердить законопроект, що передбачає зміни в ПДР. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, ініціатива передбачатиме внесення поправок в пункти 5 та 6. Також міністр додав, що на розгляді парламенту знаходиться пропозиція щодо фото-відеофіксації порушень ПДР. Варто додати, за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в результаті дорожньо-транспортних пригод гине близько 1 мільйона 250 тисяч осіб у всьому світі. Автомобільні аварії – головна причина смерті людей у віці від 15 до 29 років. Одне з надважливих питань району вирішували на сесійному засіданні Тячівської районної ради. Мова йде про виплату заробітних плат бюджетникам. Детальніше про хід засідання у матеріалі моїх колег. Нагадаємо, попереднє засідання сесії Тячівської районної ради, яке було 20 жовтня, закінчилося безрезультатно. Пленарне засідання закрили, і депутати не змогли розглянути змін до бюджету на поточний рік, в яких закладено фінансування заробітних плат працівникам бюджетної сфери, початок опалювального сезону та інші важливі питання. 23 жовтня депутати знову зібралися. Довелося за ініціативою голови Тячівської районної державної адміністрації збиратися для того, щоб вирішити одне питання бюджету. Це кошти, які мають бути спрямовані на виплату заробітної плати для того, щоб бюджетні працівники бюджетних установ не мали проблем з виплатами заробітної плати. Сума, яка виділилася в вигляді дотацій місцевим радам, це 3 мільйони. Вони підуть на оплату праці працівників дошкільних навчальних закладів та апаратом сільських рад. На порядку денному єдине питання – про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Сьогодні було одне єдине питання – це зміни до бюджету, яке було одноголосно підтримано всіма депутатами, тому що якраз ці зміни стосувалися тільки заробітної плати і енергоносіїв. Щоб не паралізувати роботу опалювального сезону, то ми максимально, що могли, спрямували кошти, а також закрили питання по бюджету за вересень місяць. Народні обранці додають, загалом сесія пройшла продуктивно. Нагадаємо, що на попередньому засіданні було також запропоновано внести на розгляд питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради. На засіданні 23 жовтня це питання не розглядали. Міністр юстиції Угорщини зустрівся з керівниками Закарпаття. Візит парламентаря країни-сусідки до Ужгорода відбувся з нагоди річниці революції та визвольної боротьби 56-го року. Під час круглого столу сторони обговорили і низку важливих питань. Мар'яна Мартин розкаже більше. Делегація з Угорщини прибула до Закарпаття. За круглим столом гості з сусідньої країни зустрілися з керівниками краю. Одне з питань, яке обговорили партнери – освітній закон.
Між Україною та Угорщиною в 1991 році було підписано дві угоди. Одна з яких – про захист прав національних меншин, а інша – про добросусідські відносини. У цих законах зафіксовано право на отримання освіти на рідній мові. Ми дуже стурбовані через новий закон про освіту. Наразі новий закон перебуває на розгляді Венеціанської комісії. Угорці сподіваються на домовленість з урядовцями України. Ми імплементуємо рішення і змінимо законодавство, якщо рішення Венеціанської комісії буде не на користь України. На сьогодні діючі міжнародно-правові договори мають вищу юридичну силу, чи внутрішнє законодавство України. Між тим, між урядами наразі тривають переговори. Ну а розглядатиме це питання Венеціанська комісія у березні. Угорці кажуть, завжди радо допомагали Україні. Власне, мають намір продовжити добросусідські відносини. Зокрема, наразі в планах низка економічних питань, що стосуються допомоги Україні на шляху до ЄС. Угорщина та Закарпаття знаходяться поряд. Ми зацікавлені у добросусідстві, яке базується на сучасних основах. Для нас дуже важливе питання модернізації пунктів пропуску, відкриття нових пунктів та і співпраця у різних галузях життя. КПП «Велика Палець» «Нотьгодош» обіцяють запустити вже влітку 2018-го. Про це повідомили на зустрічі урядових делегацій України та Угорщини, яка проходила в Бергівському селі Яноші. Учасники делегації детально обговорили перспективи відкриття пункту пропуску «Велика Палець» «Нотьгодош» та два проекти між Кабміном і урядом Угорщини. Крім того, делегати підняли питання зміни режиму функціонування пунктів пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення «Дзвінкове Лоня» та «Косино-Барабаш». Стосовно КПП «Велика Палець» «Нотьгодош», запланований термін реалізації проекту – літо 2018 року. Фінансуватиметься він за кошти національного бюджету Угорщини. Україна хоче прискорити спорудження пунктів пропуску на кордоні з Польщею, зокрема, одного на Закарпатті. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій розповів про 4 нові пункти пропуску, які планують побудувати на кордоні з Польщею. Про це він сказав під час спільних зі спікером Сейму Польщі Мариком Кухцінським відвідин місця будівництва прикордонного пункту пропуску між Україною та Польщею Мальховіце-Ніжнаковичі, Львівська область, Підкарпатське воєводство. Він пояснив, що йдеться про пункт пропуску і на Закарпатті – Лубня-Волосате. Ще два на Львівщині – Лопушанка-Міхновець та Боберка-Смольника. Також один перехід на Волині – Адамчуки-Збереже. КПП «Солотвино» Сігіту-Мармацієй працюватиме в скороченому режимі до кінця року. Так, у зв'язку з продовженням терміну проведення ремонтних робіт мосту через ріку Тиса з 23 жовтня по 31 грудня пропуск транспортних засобів в пункті пропуску «Солотвино» Сігіту-Мармацієй буде обмежено. Прес-служба Мукачівського прикордонного загону повідомляє, оформлення транспортних засобів здійснюватиметься з 8 до 20 години. Пропуск через кордон пішоходів відбуватиметься без обмежень. Прикордонники звертаються до громадян з проханням врахувати цю інформацію перед плануванням маршруту закордонних поїздок та можливості обирати інші пункти пропуску. Біля Ужгорода виявили незаконну врізку в нафтопродуктопровід. Її виявили в неділю під вечір на полі в селі Барвінок біля траси Київ-Чопу у напрямку Мукачева. Правоохоронці, що прибули на місце, побачили переварений кран, який був відкритий. На поверхні земельної ділянки на відстані близько 300 метрів виявили розлиту рідину, схожу на нафтопродукт. Рідину відкачали, тож загрозу для життя оточуючих та забруднення навколишнього середовища вже немає. На думку деяких експертів, таку врізку не могли зробити без спеціалістів, спецобладнання та своєї людини серед операторів фірми, що обслуговує транспортування нафтопродуктів за кордон та контролює тиск у трубі. Потребує капітального ремонту. У Воловецькому селі Буковець будівлю, де розміщена, окрім сільської ради, бібліотека, клуб, пошта та дитячий садок, не ремонтували вже протягом багатьох десятиліть. Як наслідок, споруда руйнується, а коштів на такі потрібні роботи в сільському бюджеті не вистачає. Більше про проблему Ірина Ковальчук. Дитячий садочок, клуб, бібліотека, пошта, сільська рада межують в одній будівлі, яка потребує капітального відновлення. Споруда, зведена у 80-х роках, жодного разу не ремонтувалася. Працівники соціальних об'єктів своїми силами намагаються хоч якось підтримувати чистоту. Періодично фарбують вікна, двері, столи та стіни. Але це не вихід із ситуації. Будівлю треба ремонтувати капітально. У зв'язку з тим, що криша втекла, покрівля маленькося зруйнувала, і позатікали стіни, і підлога вся в залі великому, ви бачили, що треба міняти. Коротше, треба робити капітальний ремонт. Ну, не капітальний, бодай косметичний.
хоч би якісь гроші дали. Вікна, бо треба поміняти, двері. Мусять в таких умовах бути, так. Да. Та ще літом ще півбіди, а зимою тяжковато. Зимою холодно, обогріваємося, лежу обігрівача. Вікна, двері у нас такі неважні, там що може прийти любий дитина, люба вибити. Стан, я думаю, поганий на даний час, тому що давно вже не проводилися ніякі, не капітальні, навіть не поточні, не навіть косметичні. Все робимо своїми силами. Гірське село Буковець, всього 550 чоловік населення, дотаційне. Тож із сільського бюджету грошей на ремонт не вистачає. Розробили проєктно-кошторисну документацію, вартість робіт, яка сягає порядка 1 мільйон гривень. Ми звернулися до Волинської районної державної адміністрації, подали, наприклад, проєкт, і він включений у районну працю та економічного розвитку. Я надіємося, що дано, наприклад, наша районна власна влада, наприклад, зверне увагу на село Буковець, і частину, хоча б один проєкт у нас пройде. Крім капітального ремонту цієї будівлі із переходом на енергоощадні технології, розробили проєктно-кошторисну документацію на ремонт кількох доріг та вуличне освітлення. Сільський голова та місцеві жителі сподіваються, що хоч один із цих об'єктів наступного року таки профінансують. На Закарпатті зареєстрована 2721 особа хвора на ГРВІ. За словами епідеміологів, за період з 13 по 20 жовтня кількість звернень за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних інфекцій у порівнянні з попереднім тижнем зменшилось на 15%. Показник становить 216 осіб на 100 тисяч населення та є нижчим за епідемічний порог на 17,5%. Як і на попередньому тижні, найвищий показник захворюваності на ГРВІ зареєстровано в місті Ужгород – 543 особи на 100 тисяч населення. Найчастіше хворіли та потребували медичної допомоги в умовах стаціонару діти віком до 17 років. Кількість госпіталізованих з приводу респіраторних інфекцій в порівнянні з попереднім тиждень зменшилася із 140 до 123 осіб. За даними вірусологічного моніторингу, серед хворих підтверджена циркуляція РС-вірусів та парагрипу. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області продовжується. Демонстрували свій талант та майстерність. У Рахові відбулися змагання зі спортивних бальних танців та всеукраїнський фестиваль хореографії «Кубок Рахова». Пройшов турнір за сприяння та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Побували на танцювальному дійстві і мої колеги, тож далі про захід у подробицях. Повільний ніжний вальс, танго і квікстеп, запальні танці Південної Америки, самба, румба, ча-ча-ча і джайв. У Рахові відбулися змагання зі спортивних бальних танців та всеукраїнський фестиваль хореографії «Кубок Рахова-2017». На сцені змагались 16 танцювальних клубів із різних міст України. Київ, Житомир, Івано-Франківськ, і Калуш, Львів, Рівне, Рахів, Хустія. Змагання проходили у кілька етапів. У кожному з видів танцю переможців визначали окремо. Оцінювала боротьбу суддівська колегія, до складу якої увійшли провідні танцюристи і тренери із Хмельницького, Рахова та Львова. За словами суддів, більшість учасників змагань продемонстрували високу професійну підготовку та талановиті виступи. Ми могли, можливо, і краще виклатись, але ми виклались так, як ми могли. І нам дуже сподобалось, дуже сильно. Ми дуже вражені тим конкурсом. І хай продовжують вести такі конкурси. Переможці свята музики, грації та краси отримали кубки, медалі та грамоти. Організатор турніру, він подбав про те, щоб всі дітки були нагороджені, щоб ніхто не залишився без нагороди, щоб були всі задоволені і з гарним настроєм пішли додому сьогодні. Всі учасники змагань отримали задоволення від виступу. За нагоди обіцяють приїхати на фестиваль і наступного року. Мені змагання дуже сподобалися. Я хотіла б ще раз приїхати. Ми сьогодні завітали сюди, і ми є тут вперше, але нас дуже гарно і гостинно прийняли, і ми дуже-дуже задоволені. Діти змагалися за Кубок Рахова. Це дуже гарна, висока нагорода для дітей, тому що тут змагаються найсильніші, найкращі і отримують нагороду супертанцюриста. Сьогодні цей конкурс відбувався за підтримки народного депутата України Василя Петьовки,
який щоразу допомагає у організації та проведенні таких турнірів. Я буду ще приїжджати, якщо в мене буде така можливість. І я думаю, якщо ти хочеш бути першим завжди, треба прикладати багато зусиль. Після нагородження учасників та переможців змагань відбувся гала-концерт. Змагання зі спортивних бальних танців та всеукраїнський кубок Рахова 2017 прийшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У Мукачеві мікрорайоні Пентагон планують створити громадський простір «Софіїн двір». Проект ініціативна група вже подала на розгляд до Мукачівської міської ради. За словами активістів, мова йде не лише про благоустрій прибудинкової території. Тут мешканці зможуть влаштовувати літературні читання, обмінюватись книжками. Місця вистачить і для дитячих ігор. Більше про проект у наступному матеріалі. У мікрорайоні Пентагон біля будинку 109 по вулиці Ілони Зріні нині людно та весело. Тут зібрались і діти, і дорослі. Мета заходу – презентація нового проекту громадських ініціатив. Мова йде про створення громадського простору «Софіїн двір». Наш проект створення громадського простору «Софіїн дворі» зареєстрований за номером 1. Він проходить експертизу. Передбачено проектом, ви можете бачити, це є облаштування цієї території, під де буде поставлена лавка пергола, де буде поставлена шафа для книг в вигляді телефонної будки англійського стилю. Потім передбачено також по проекту встановлення ліхтаря з сонячними батареями. І ще передбачено облаштувати під'їзд номер 1, де жила Софія Мельо, розписами. Зробити ремонт і зробити розписи у вигляді віршів. Написати вірші, декілька віршів, які вона писала саме про нашу Україну. У будинку номер 109 колись жила відома поетеса Софія Малельо. Саме на її честь назвали цей двір. Нинішня ініціатива активістів – створити не просто зону для відпочинку мешканців мікрорайону, а й заохотити їх до творчості. Цей проект виник вже 2 роки тому як власний проект. Тобто ми відразу його розпочали як проект, присвячений створенню живої пам'яті Софії Малельо. Ми розуміли, що ми хочемо далі просуватися в цьому. Ми це створили, ми це подали своєчасно. Зараз комісія це розглядає. І я хочу сказати, що положення дуже гарно в нас розроблено. Там немає рамок, що ви можете або тільки це, або тільки це. Там є тільки рамки, які до коштів відносяться, тобто до суми. Наш проект – це не просто озеленення, чи це не просто прибирання території. Ні. Наш проект називається «Створення громадського або публічного простору». І ми його назвали «Софіїн двір», оскільки він вже існує. Автори громадського простору не просто розказали містянам про сам проект, а й показали наочно усі об'єкти, що тут планують встановити. Як бачите, цей проект, тут буде розміщені так звані лавки-перголи. Тут буде встановлена шафа для книг. Ми б хочемо, щоб вона тут була. Ініціативу створення громадського простору мешканці мікрорайону підтримали. Кажуть, це дасть поштовх для розвитку цікавих ідей, також проведення активних і пізнавальних занять для молодшого покоління. У нас дуже багато діток. От діти в нас що гуляють тільки на нашій площадці. Площадка така вже дуже стара. І взагалі в них немає такого куточку, де можна їм буде збиратися, де можна було організовувати концерти, співати, тому що діти в нас дуже ініціативні, тому що занедбані двори, ми бачимо кругом. А так, все-таки буде красота в нас, і я дуже рада, я підтримую. Ми всі підтримуємо, всі представники з нашого будинку, ми всі підтримуємо, дуже раді. Громадський простір «Софіїн двір» – один з 12 проєктів, що вже подали на розгляд комісії міської ради громадські активісти. Хоч вони й дещо відрізняються між собою, мета у всіх одна – зробити кращим рідне місто. Порівняно з Ужгородом, в Ужгороді подали 72 проєкти, в Мукачеві – 12. Набагато менше, але проєкти, скажімо так, якісні. Переважно мешканці подають на якісь, скажімо, об'єкти благоустрою, на дитячі майданчики, на якісь лавочки, ліхтарі, ремонт під'їздів. Мукачевці підійшли до цього набагато творче. Ми бачимо вже кілька проєктів, які дійсно дуже цікаві, дуже унікальні. Це дуже радує, що хвиля ініціатив в Мукачеві піднімається, знаходить своїх прихильників. Люди самі вирішують, що найкраще змінити в місті Мукачеві. Голосування за проекти розпочнеться 1-го і буде тривати до 15 листопада. Переможні проекти отримують фінансування з громадського бюджету і будуть реалізовані вже у 2018-му. Молодчинка! Досить, досить, досить! Молодці! Дякуємо!
Цілий тиждень спортсмени на візках 4 областей України та зі Словаччини мали змогу відпочити та позмагатись між собою у бочі та настільному тенісі. Вже втретє у нашому краї проводять фізкультурно-спортивні збори для людей з обмеженими можливостями. Своїми враженнями спортсмени поділились із нашими журналістами. Пан Віталій веде активний спосіб життя і цього року приїхав на фізкультурно-спортивні збори для людей на візках, щоб розважитись, завести нові знайомства, ну і, звичайно, обмінятись досвідом з іншими спортсменами. Я як спортсмен, марафоніст, більше то, люблю види спорту, участвую у всіх видах спорту, є призові місця, навіть зараз буде призове місце, так думаю, теж. Такі збори проводяться уже втретє. Тут учасники увесь тиждень відпочивали, брали участь у різних спортивних та культурних заходах. Цей захід зробився для того, щоб людей з Закарпатської області, людей з обмеженими можливостями Закарпатської області, зібрати в одному таборі і щоб могли і пригласити, щоб ми пригласили словаків і з усієї України, щоб помінятися своїм досвідом. Цьогорічні відрізняються тим, що до участі долучилися спортсмени з Івано-Франківської, Львівської та Рівненської областей та гості із сусідньої Словаччини. Тут ми мали можливість порівняти наші здібності із здібностями словаками з цілої України. Ми показали, що ми не є останні, що ми зайняли перше місце, що пригласились ми чемпіонів із Словакії. Вони у себе в Україні чемпіони по бочі. І звідси пішли вже із друге місце. Найпопулярнішою грою для спортсменів на візках є боча. Для популяризації цієї гри організація вже найняла професійних тренерів для закарпатських спортсменів. Наші спортсмени мають в майбутньому показувати результати принаймні на рівні чемпіонатів України. Ну а потім у нас є вже домовленості, що ми, мабуть, в слідуючому році проведемо такий міжнародний турнір у нас в Ужгороді, де запрошуємо декілька країн з Карпатського єврорегіону, ну і кращих спортсменів з України. Також захоплені спортсмени і настільним тенісом. Для учасників зборів, окрім занять спортом, влаштували екскурсії визначними місцями Закарпаття. Нам тут дуже сподобалося, ми віддихнули дуже чудово, боча – прекрасна гра. І завдячуючи інваспорту і Володіві, ми можемо отак один тиждень так віддихнути на повну дух, від душі повністю. Такі змагання сприяють розвитку спорту для людей на візках, і учасники сподіваються, що щорічна традиція проведення зборів продовжуватиметься й надалі. Через тиждень Україна переходить на зимовий час. Новий часовий режим набирає чинності о 4-й ранку 29 жовтня. За ніч стрілки годинників слід перевести на одну годину назад. Як відомо, перехід на літній час вигадали у Великій Британії ще у 1908 році для економії та раціональнішого використання електроенергії протягом доби. У 2011 році Верховна Рада намагалася назавжди зафіксувати в Україні літній час, але під тиском громадськості прийнята постанова була скасована. Спочатку 2017 року більше 1200 українських домогосподарств перейшли на сонячну енергію, що у півтора рази більше, ніж за весь 2016 рік. Про це повідомляє Держенергоефективності. За даними відомства, на сьогоднішній день всього в Україні налічується 6,5 мільйонів приватних домогосподарств. З них 2300 оснащені сонячними енергоустановками. Лише за підсумками третього кварталу 2017 року було додано 688 нових сонячних установок, що відповідає зростанню на 42% в річному вираженні. Лідером є Київ та Київська область. У цьому регіоні сонячну енергію використовують 430 домогосподарств. Друге місце посідає Дніпропетровська область. Першу трійку замикає Тернопільська область. Раніше повідомлялося, що за останні три роки Україна залучила понад 700 мільйонів євро інвестицій в розвиток альтернативних джерел енергії. Менше сонця, більше опадів. Останній тиждень жовтня приніс на Закарпаття справжню осінь. За словами синоптиків, дощі та зниження температури повітря відтепер стануть буденним явищем. Зокрема, цього тижня опади хоч і не будуть довготривалими, проте передбачаються впродовж декількох днів. Більше про погодні зміни розкажуть мої колеги. Як і було напередодні, анонсовано синоптиками, з понеділка всю Закарпатську область, як і Західну Україну, охопили сильні дощі. Опади, які розпочалися зночі, місцями супроводжуються поривами північного вітру до 15-20 метрів за секунду. Так зване бабине літо, яке на Закарпатті спостерігалось протягом минулого тижня, за словами синоптиків, на жаль, закінчилось. А попереду область чекає значне пониження температури повітря та подекуди дощі.
Зміна погодних умов, за словами синоптиків, пов'язана із приходом в область північно-східного циклону, який рухається з Сибіру та несе за собою холодні повітряні маси. Інтенсивний дощ закінчиться вночі. Зміни відбудуться і в температурних режимах. Дощі, які розпочались вночі, вони продовжуються і вони продовжаться протягом дня. Уже увечері із заходу вони будуть припинятись, але уночі у центральній і східній частині вони ще продовжаться. І на високогір'ї вночі, можливо, навіть прийде дощ у мокрий сніг. Мінімальні температури становитимуть на завтра вночі 4-9 тепла і на високогір'ї 0-2 тепла. Хоч одягатися доведеться тепліше, однак щоденно брати із собою парасольку закарпатцям не потрібно. Середина тижня, за прогнозами гідрометцентру, пройде без значних опадів. Щоправда, вони повернуться під закінчення тижня, а в горах спостерігатиметься випадання мокрого снігу. І з четверга синоптична ситуація у нас змінюється, знову посилюється циклонічна діяльність, тому п'ятниця, субота і неділя у нас дощі. У суботу і неділю на високогір'ї з переходом мокрий сніг і сніг. Мінімальні температури на п'ятницю іще 4-9 тепла, максимальні 8-13 тепла, а вже в суботу і в неділю нічні знижаться до 2-5, місцями 7 тепла, на високогір'ї до 2 морозу, а максимальні 6-11 тепла і на високогір'ї 0-2 тепла. Погодні умови не супроводжуватимуться негативними наслідками для області. Потужних вітрів не обіцяють, а підняття рівня води в закарпатських річках очікується не більше 1 метра в межах корінних берегів. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Лісові розсадники вирощують дерева, медики без грошей, боргують зарплати. Таку інформацію підготували на сьогодні мої колеги. Дякую за увагу і за те, що залишаєтесь в нашому товаристві. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.